Відпочити та підзарядити мобільник відтепер можна у самому серці Ужгорода. На площі Поштовій встановили 8 еколавець із зарядними станціями на сонячних панелях та смітничками. Така європейська ініціатива до вподоби ужгородцям та гостям міста. Дуже зручно насправді. Я все тут насправді сиділа на оцих бетонках, тому що постійно тут чекаю машину, а так тепер зручно, що є лавочки, мені подобається. Я пам'ятаю, що була така лавочка біля набережної і що вона наче не працює вже, тому не знаю. Сподіваюся, ця буде працювати. Перший раз присіла, але це дуже добре для нашого міста, тому що такого не було у нас ще. От, це дуже зручно і для студентів, і взагалі для всіх людей. Можна зарядити гаджети, тут сонячні батареї бачу, дуже зручні. Так що це великий плюс для нашого міста. Я так їздила по Європі та бачила такое. Добре, що тепер у нас в Ужгороді є. Усі лавиці обладнані сонячними панелями, вбудованими USB-портами, аби можна одночасно заряджати 4 телефони чи інші гаджети. Ці екологічні лавки ми сюди придбали за рахунок коштів спільного проєкту по програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна разом з нашими партнерами, а саме басейновим управлінням водними ресурсами. І ми сподіваємося, що вони дуже будуть в нагоді нашим ужгородцям, як для відпочинку у спекотний день, так і для такої потрібної речі, як підзарядити свої гаджети. Срок використання цих батарей нас запевнили виробники, що 5 років мають продіяти, якщо, звичайно, хтось не полізе їх ламати. Аби вберегти еколавиці від долі їхньої попередниці, встановленої на початку набережної Незалежності, яку понівечили, площу обладнали камерами спостереження та посилили охорону. Проте варто сподіватися і на свідомість людей.